Ти зараз там на сході України, то шею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся, ти йдеш вперед, йдеш у бій, остраху не маєш. Ти борешся за волю країни, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети далеко в небеса, бо тут на цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я і вся країна молиться за тебе. Щоб швидше повертався, ти живий, я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Мій любий солдат, пишу я тобі з подякою від щирого серця. Що маю сьогодні я на твоє небо, і надію, що лихо минеться. Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирно в мене був сон. Те, що молюсь, я за тебе не знаєш, на це не потрібно ікону. Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе крізь боронив. Безпечно всюди була, щоб дорога і стала на все тобі сил. Щоб ти повернувся живий, я благаю, молюся за тебе щодня. І хочу собі стати, я не знаю, мені п'є?